Вітаємо на Інтері. 12 година. Час оглянути головні новини першої половини дня. Троє українських військовиків загинули, 12 поранені. Такі оперативні дані з фронту за останню добу. Найбільше втрат на Маріупольському напрямку. Там російські загарбники штурмували опорні пункти захисників біля Водяного. Дві ДРГ противника, це близько 40 бойовиків, упритул підійшли до українських позицій. Армійці відбили атаку та знищили ворожий опорний пункт. За даними розвідки, найманці зазнали значних втрат, 6 вбитих та 9 поранених. За минулу добу російсько-терористичні війська 60 разів обстріляли позиції українських захисників. Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку, де ворожа піхота зранку атакувала опорні пункти морпіхів під Водяним. Отримавши вогневу відсіч, ворог почав гатити по наших позиціях з градів важкої артилерії 152 та 122 міліметри. Інформатора бойовиків затримала СБУ на Луганщині. Злочинець, який повернувся із тимчасово окупованих територій рік тому, повідомляв російським найманцям про дислокацію українських підрозділів. Ці дані ворог використовував для обстрілів позицій сил АТО. Під час обшуку правоохоронці вилучили у запроданця гранату та набої різного калібру. Верховна Рада знову не змогла призначити аудитора діяльності НАБУ, який має увійти у комісію з 3 інспекторів. Кожного призначають окремо – парламент, президент та Кабмін. В уряді розпочався відбір кандидатів, наразі приймаються заявки для участі у конкурсі, а у Верховній Раді вже котрий тиждень тривають суперечки з цього приводу. Ірина Романова сьогодні працює у парламенті. Їй слово. Іро, вітаємо вас. Тож, що викликало суперечки депутатів? Олексію, вітаю. Дійсно, вже скандальне питання про призначення незалежного аудитора від Верховної Ради стояло сьогодні одним із перших в порядку денному. Нагадаю, що минулого тижня, минулого четверга, депутати вже розглядали це питання, однак не набрали достатньої кількості голосів за жодну з кандидатур. За процедурою має бути створений незалежний орган, незалежна аудиторська комісія, яка має контролювати діяльність антикорупційного бюро. До її складу мають війти три людини. Це представники від президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради. Ну і, власне, стосовно представника від Верховної Ради, дійсно, вже кілька тижнів точаться дебати. Скажу, що на цю посаду претендують дві кандидатури. Це іноземці, це Найджел Браун, за неофіційною інформацією, це креатура Банкової. І друга людина – це Роберт Сторч. Він свого часу проводив аудит ФБР. Ну і, власне, різні політичні фракції, партії підтримують різних кандидатів. В коаліції Народному фронті та ППП підтримують Найджела Брауна, в Батьківщині, наприклад, підтримують Сторча. Ну, я додам, що після того, як минулого тижня провалилося голосування, минулого четверга, одразу терміново зібрався профільний антикорупційний комітет, зібрався він без голови Єгора Соболєва і прийняв наступне рішення. Прошу послухати. Наш комітет 16 березня знов зібрався і розглянув це питання. По результатам обговорення було прийнято рішення, дуже компромісне, я вважаю, дипломатичне і правильне. Це, знову ж таки, винести на розгляд Верховної Ради України дві кандидатури. Вас стягують оборудку. Ви прекрасно розумієте, що не було рішення комітету. Ми з вами в цьому парламенті створили законодавство для антикорупційного бюро, для його незалежності. Президент разом з нами підписав цей закон і дав подивитися, чи все там правильно відбувається. Якщо все правильно, за що вам боятися? Давайте оберемо дійсно достойну людину, давайте за нього проголосуємо. Ще раз закликаю, перестаньте поплюжити себе в тому числі, тому що ніхто, крім вас, більше не поливає брудом одного із кандидатів. Кандидат Браун, який не зміг відповісти на питання, хто його запросив, хто його пропонує, який він має досвід роботи і чим він, власне, на цій посаді буде займатися. І фракція «Батьківщина» буде підтримувати кандидатуру Сторча на посаду аудитора Національного антикорупційного бюро.
Натомість радикали взагалі відмовилися голосувати за жодного з кандидатів. Пояснили це тим, що в Україні є свої достойні кандидати, не потрібно знову запрошувати іноземців. В опозиційному блоці також проти цього законопроекту. Ну і, власне, голосування сьогодні показало, що це рішення підтримують лише 200 народних депутатів. Спікер відправив його на доопрацювання в комітет з умовою, що його винесуть пізніше. Ну і в кулуарах сьогодні сесійні говорили не лише про незалежного аудитора НАБУ, але й про вчорашню зустріч голів фракцій із президентом Петром Порошенко, зокрема про те, які там питання обговорювалися. Прошу послухати. Нічого не почув нового від президента, на жаль. І сказав президентові, що його оточення, частина людей його оточення, штовхають його на шлях попереднього президента боротися з власним народом. Якби така зустріч відбулась півтора місяці назад, в перший день початку громадської блокади Донбасу, я думаю, вона б мала якісь свої результати. А так, це більше був візит вічливості, ніж спроба вирішити якісь питання. Зараз депутати продовжують працю, вони розглядають законопроекти паливно-енергетичного комплексу. Поки що рішень конкретних ніяких не прийнято. Олексій? Ірино, дякую вам за докладну інформацію. Це Ірина Романова, наша кореспондентка. Вона працює сьогодні у Верховній Раді, яка досі не призначила свого аудитора діяльності НАБУ. Йдемо далі. 10 адміністраторів антиукраїнських спільнот у соцмережах викрила СБУ. За завданням російських кураторів, ті поширювали заклики до різних протестних акцій, які б супроводжувалися масовими заворушеннями. Також агітували за усунення теперішньої влади в Україні та зміну кордонів держави. У затриманих вилучили комп'ютерну техніку з доказами їхньої співпраці зі спецслужбами країни-агресора. Начиная с января 2017 года, по почте от Надежды ко мне начали поступать информационные материалы для распространения касательно поддержки блокады, контрабанды в зоне АТО, тарифных осложнений на Украине. У меня связался человек в контакте из города Смоленска. Предложил мне работу размещать статьи в соцсетях про блокаду на Донбассе. Я согласился. Он переводил мне деньги на WebMoney. За статью платил 100 гривен. 250 тисяч євро за земельну ділянку під Києвом. Саме стільки голова Мартусівської сільради Бориспільського району вимагав від керівника компанії, яка працює у галузі будівництва. За ці гроші чиновник обіцяв бізнесмену допомогти отримати в оренду 4 гектари землі. Правоохоронці затримали хабарника на робочому місці після отримання всієї суми. Напад на екіпаж приватної служби охорони здійснили невідомі у столиці. Троє охоронців перевозили гроші, коли до їхньої автівки підбігли четверо чоловіків. Зловмисники розбили вікна молотками та відібрали сумки з готівкою, травмувавши одного з охоронців. Яку саме суму здобули, невідомо. Столична поліція порушила справу за статтею «Розбій» та запровадила план перехоплення. Розшукують «Мерседес» темного кольору. А в Одесі правоохоронці затримали працівників приватної охоронної фірми, які на підпитку роз'їжджали вулицями міста у службовій автівці і ледве не збили людину. Коли перехожі зробили зауваження нетверезим секьюріті, ті у відповідь зчинили бійку і навіть застосували газовий балончик. Втім, громадян це не злякало, п'яниць скрутили і передали в руки поліцейських. П'яний, короче, конфликт погасили. Нарушители, которые этот конфликт прежде всего и начали, доставили в отделение полиции, где уже приняли меры к ним. У Дніпрі розшукують озброєного грабіжника, який упродовж однієї години обчистив каси двох кредитних установ, викрав майже 15 тисяч гривень. Подробиці далі в сюжеті. За годину до закриття у це відділення видачі кредитів зайшов чоловік. З порогу заявив – це пограбування. Далі, погрожуючи гранатою, наказав віддати гроші з сейфу. Приходив він, вроді як, з гранатою, і все. І більше нічого. Шапки і батька. Дівчина-менеджер опору не чинила. Віддала 12,5 тисяч гривень. Менш ніж за годину грабіжник навідався уже до іншого установи, що надає позики. Він зайшов спокійно, в шапки, в очках, в перчатках. Сказав, здравствуйте, это ограбление. Где сейф? Открывай сейф.
спросил, почему так мало денег. Сказала, спасибо, до свидания. Через 10 минут вызывайте полицию. З цієї фінустанови зухвали забрав 2000 гривень і зник. Уже за кілька хвилин на місце прибули співробітники охоронної фірми та патрульні. Пограбовані відділення у спальних районах міста. Власних охоронців не мають, користуються лише тривожною кнопкою. Грабіжника шукають вже другу добу. Поліція поширює його фото. Як з'ясувалося, підозрюваний уже вчинив щонайменше 11 подібних розбійних нападів. І це лише за березень. Гострелює по всій Україні – в Києві, Чернігові та Харкові. Він заходить до місць, де надають кредити грошові, та під погрозою гранати заволодіває грошовими коштами. Так, суми вони незначні, від 2 тисяч гривень до понад 20 тисяч гривень. Однак, за даними фактами, за всіма відкриті кримінальні провадження, за фактами розбою. Встановити особу грабіжника правоохоронцям поки що не вдалося. Мають лише орієнтування. Чоловікові на вигляд 30-35 років, нижче середнього зросту, міцної статури, обличчя кругле, одягнений в чорне. Носить через плече чорну шкіряну сумку, говорить російською. Також відомо, що зловмисник пересувається громадським транспортом. У поліції не виключають, що нині він може готуватися до наступного нападу на фінансову установу. Гастролеру загрожує до 15 років позбавлення волі. Олена Мандалюк, Євген Кодунцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Кілометрові черги вантажівок утворилися у передмістях Ужгорода. Водії змушені чекати кілька діб, аби потрапити на пункт пропуску на словацько-українському кордоні. Причина нібито чергова блокада, яку, як кажуть, організували бурштинокопачі, які перекривають трасу. Утім, прикордонники цю версію спростовують. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Перед пунктом пропуску Ужгород черга з 200 вантажівок. І їх не менше. Пішла вже третя доба, як словак-далекобійник Петер стоїть на українсько-словацькому кордоні. Надзвичайно багато машин. Не пригадаю, щоб колись їх було стільки. За останні 10 років уперше стою в такій черзі. Тутешні умови, красива природа, пташки співають. І це все. Водії кажуть, що запаси провіанту у них вже закінчуються, адже ніхто не розраховував на такий тривалий простій. Зараз треба відчіпатися і назад їхати, щоб жінка готувала. Вже надіємося, може, до завтра, до ранку перейдемо. Водії висувають свої версії, чому біля пункту пропуску Ужгород утворилася черга. Нема венгерських робочих дозволів, тільки платні. І Польща 600 літрів тільки дозволяє ввозити. І тому багато рівенських, львівських машин їдуть сюди на цей період. Скоріше всього, що зв'язано з Словаком. Бо тому, що там кожна машина проходить рентген. І вони, а таке вчора, за цілий день я проїхав, може, якихось 200 метрів. Прикордонники ж пояснюють, причина скупчення машин у тому, що на вихідних у Словаччині заборонений рух великогабаритного транспорту. Накопичення відбувається з неділі на понеділок, і, як правило, за 1-2 робочих дня воно з'їжджає. Проведено зустрічі неодноразово робочі з словацькою стороною, вони аналогічно, які ми задіяли, додаткові робочі місця. Якщо пункт пропуску Ужгород розрахований на 120 вантажівок на добу, то за останній день тут перевірили 174 машини. До середи, запевняють прикордонники, черги вже бути не повинно. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Ужгород. Далі повідомлення з-за кордону. Черговий теракт у Багдаді. Щонайменше 23 людини загинули і 45 поранені у результаті вибуху замінованої автівки. Авто здетонувало у багатолюдному торговельному кварталі міста, населеному переважно шиїтами. Відповідальності за теракт на себе ніхто не взяв, але головні підозрювані – це члени угруповання «Ісламська держава». 8 посилок із вибухівкою перехопили силовики у Греції. Небезпечні пакунки виявили у поштовому відділенні неподалік Афін. За інформацією поліції, відправлення були адресовані посадовцям в установах та компаніях Євросоюзу. Також поліція поінформувала, механізми у посилці аналогічні тим, що вибухнув в офісі МВФ у Парижі 16 березня. Тоді співробітниця фонду отримала легкі травми. Припускають, що відправники – це грецькі ліві екстремісти. Поринути у світ цифрових технологій запрошує німецький Ганновер. Там відкрилася щорічна виставка «Цебіт».
3000 компаній з усього світу привезли свої новинки. Організатори очікують, за тиждень виставку відвідують понад 200 тисяч людей. Подивитися на дива техніки у перший день відкриття приїхали канцлер Німеччини Ангела Меркель та прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Десятки фотокамер і журналістів, але знімають вони передусім не новенькі експонати, а поважних гостей, які завітали на виставку цифрових технологій. Канцлер Німеччини і прем'єр-міністр Японії приїхали не просто подивитися, але й випробувати деякі новинки. А заразом у цьому смарт-світі Ангела Меркель і Сіндзо Абе обговорили розвиток зв'язків між двома країнами в царині високих технологій та інновацій. 2017 – чудовий рік партнерства з Японією, адже ця країна – одна з провідних у сфері цифрових технологій. Нині ми переживаємо часи, коли повсюди використовують оцифровування. І тут дуже цікавим є японський проєкт «Суспільство 5», який, без сумніву, надихатиме і Німеччину. Проєкт «Суспільство 5» має на меті, так би мовити, оцифрувати суспільство і зробити життя людей легшим, а роботу зорганізувати ефективніше. Іншими словами, поєднати цифровий світ з реальним. IoT, Big Data. Важливо поєднати нові технології з традиційними. Щоб знайти відповіді на соціальні, енергетичні та екологічні питання в умовах старіння суспільства і низького рівня народжуваності, Німеччина і Японія мають тісніше співпрацювати над розв'язанням цих проблем. Як це працює і на словах, і на ділі, світовим лідерам показують представники цифрових компаній. Штучний інтелект, робототехніка, самокеруючі машини, а також безпілотники – це тільки деякі стенди смарт-світу на ярмарку Цебіт. Утриматися і не випробувати, бодай, якусь новинку – не під силу навіть світовим лідерам. Вони навіть спробували запустити дрон. Найбільша у світі виставка цифрових технологій триватиме тиждень. За цей час Цебіт вражатиме відвідувачів і роботизованим персоналом для готелів, який може заселяти в номери, доправляти замовлені страви і багаж, а також прибирати і доглядати за дітьми. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Бразилії на тамтешньому тижні моди продефілювали огрядні жінки. Тамтешні дизайнери і модельєри вже 15-й рік поспіль представляють свій креативний погляд для повних. При цьому ніколи не акцентують увагу на формах і кольорах своїх колекцій, лише на моделях. Ті зазвичай не тільки розкуто поводяться на подіумі, а й навіть танцюють. Адже головна мета такого показу, аби кожна жінка, хай навіть із зайвою вагою, почувалася комфортно. У Японії завчасно розквітла сакура. Про це офіційно повідомила метеорологічна служба країни. Перші бутони спеціально навчені фахівці зафіксували на контрольному дереві у храмі Ясукуні у столиці країни Токіо. Таке раннє цвітіння пояснюють низьким атмосферним тиском і теплою погодою. Вдягнути різнокольорові шкарпетки та підтримати сонячних людей. Сьогодні, у День людей з синдромом Дауна, у світі стартував традиційний флешмоб «Lots of Socks». Його мета – привернути увагу до особливих людей та продемонструвати їм свою підтримку. У непарних шкарпетках на роботу прийшли і наші колеги. Далі у сюжеті подробиці. Прийти на роботу у шкарпетках різного кольору наші журналісти вирішили не випадково. У такий спосіб сьогодні у всьому світі намагаються підтримати сонячних людей. Надягаючи різні шкарпетки, ми розуміємо, наскільки це відрізнятися від інших і бути під пильною увагою і, ну, можливо, інколи недобрими поглядами. Важливо долучитися і показати, що тобі не байдуже. Тому в цей день такої от акції, хоч і символічної, намагаємося показати, що... Это нормально, и нужно действительно относиться к таким людям так же, как ко всем остальным окружающим. 21 березня щороку у світі стартує флешмоб «Lots of Socks». Дата вибрана не випадково, адже у людей з синдромом Дауна в 21-й парі хромосом з'являється додаткова третя. Україна в всесвітньому флешмобі бере участь вже 5-й рік поспіль. Організатори кажуть, щороку людей, які долучаються до акції, стає дедалі більше. Головне не просто вдягнути цю шкарпетку і проходити з нею цілий день. Дуже важливо ще зробити власне фото з цією шкарпеткою, викласти в соціальні мережі, зробити певний хештег. Цього року це або «Lot of Socks»,
ця акція називається Lot of Socks, або World Down Syndrome Day 2017, і таким чином заповнити соціальні мережі і свою стрічку наповнити такими світлинами. Участь у флешмобі беруть і самі сонячні люди. Напередодні у соцмережах вони розмістили звернення до українців з єдиним проханням – почути їх. Я хочу досягти своєї мети – вчитися, працювати, мати родину і мирне небо над головами. Саме тому ми, голос, мають посунути. Я вважаю, що люди з синдромом Дауна, вони нічим від нас і взагалі ні від кого не відрізняються. Ми повинні їх підтримувати, тому що вони такі, як ми, і абсолютно здатні робити те ж саме. Сьогодні сонячні люди – це актори, спортсмени, музиканти, моделі, дизайнери та навіть ведучі на телебаченні. І насправді немає професії, яку б вони не змогли опанувати, чи мистецтва, в якому б не реалізувалося. Магда Краєв'яз, Наталія Савченка, Богдан Савруцький, Геннадія Нікієнка. Новини, телеканал Інтер. Жоден діагноз не завада повноцінному життю. Це підтверджують герої наступного сюжету. У День людей із синдромом Дауна ми розкажемо вам про сонячних людей-акторів. Вони виходять на сцену попри будь-які стереотипи та упередження. На враження. І граю тебе. Це нині він упевнений у собі актор. За плечима у Олександра епізоди в двох фільмах та 15 років досвіду на сцені. Він прийшов до театру 12-річним, але про той період згадувати не любить. Надто складними були перші кроки в творчій реалізації. Пройшло время. Пройшли годи. Ось що я і добився у своєму. В своєму долі, своя життя. Я тебе знаю, по сьогодні моя мама була в молодості і танцюлістка, і театралка, і вокалістка. Я пішов по мамі стопам. Театр «Паростки» для особливих акторів. Тут грають люди із синдромом Дауна та іншими психічними особливостями. Попри будь-які соціальні упередження, вони щодня доводять – талант є у кожного. Часто ми бачимо людину, яка насправді є талановита, але вона не може реалізувати себе в тій чи іншій діяльності. Вона, на жаль, не може себе показати як творча людина. Її бачать зовні, її бачать за соціальним статусом, але не бачать, що це за людина є. Якщо ти в своєму житті не програєш якусь певну роль, то це можна зробити в театрі. Актори однаково органічно втілюються в дитячі образи та показують дорослі філософські історії. Для них це крок для власної реалізації та спосіб заявити про себе іншим. Кажуть, надто часто люди, яких прийнято називати нормальними, не помічають поряд із собою інших – людей з особливостями. Страх завжди від незнання. І хотілося б, звичайно, щоб побільше було проєктів, де ми б говорили про можливості і досягнення людей з тими чи іншими особливостями. Тому що я їх розглядаю, і мої колеги, з якими я працюю на цих теренах, ми розглядаємо це як різнобарв'я популяції людської. Вони призери десятків українських та закордонних конкурсів і фестивалів. Свого часу «Паросток» активно гастролював. Однак тепер через фінансову скруту майже не покидає межі Києва. Це вже года 4 нас фінансують в недостатньому кількості. Покриває тільки розходи на комуналку, на оренду. І на мінімальну зарплату, це навіть не зарплата, а просто матеріальна допомога моїх співробітників. Актори отримали 7 запрошень на найближчі фестивалі в Україні та за кордоном, зокрема в Білорусі, Польщі та Литві. Але на усі запрошення змушені відповідати відмовою. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». Норвегія – найщасливіша країна світу. За рейтингом ООН саме у цій країні жити найкомфортніше. Звіт складали за кількома основними критеріями – рівень і тривалість життя, соціальна підтримка, свободи, а також рівень корупції. Другу сходинку рейтингу країн-щасливчиків посіла Данія, треті дісталися Ісландії. За нею йдуть Швейцарія та Фінляндія. Україна у списку лише 132 зі 155 країн.
Форбс оприлюднив список найбагатших людей світу. Очолює його Білл Гейтс зі статками у 86 мільярдів доларів. До рейтингу багатіїв увійшли шестеро українців. Серед них найбільші статки у Ріната Ахметова. У переліку він на 359-му місці. Порівняно з минулим роком його капітал зріс удвічі до 4,6 мільярда доларів. Разом з ним у списку бізнесмен Геннадій Боголюбов, аграрій Юрій Косюк, нардеп Костянтин Живаго, а також Віктор Пінчук та Ігор Коломойський. Останні обидвоє на 1795-му місці. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу я чекатиму вас у прямому ефірі о 17 годині 40 хвилин. Тож вдалого вам дня.